На календарі 12 вересня, субота. Сонце зійшло о 6 годині 25 хвилин. Захід очікується о 19 годині 13 хвилин. Тривалість дня 12 годин 48 хвилин. Місяць у дівах. Йде 29-та місячна доба. За народним календарем 12 вересня відзначається перенесення мощів святого благовірного великого князя Олександра Невського в Олександро-Невську лавру в Санкт-Петербурзі. Наші предки помітили, що теплий вечір і зоряна ніч 12 вересня обіцяють хороший врожай наступного року, а теплий і сухий день вказують на пізню зиму. А ось якою буде погода 12 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 12 вересня 2015 року в Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер північно-східний 5-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 764 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 44%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в межах плюс 16, плюс 21, вдень плюс 18, плюс 26 градусів вище. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в межах плюс 13, плюс 18, а вдень температура становитиме плюс 24, плюс 27 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Можливі великі фінансові втрати, розберіться у своїх відносинах з партнерами та колегами. Перегляньте плани і тактику поведінки, особисте життя також вимагатиме від вас обережності і уваги. Тілець. Вигідна на перший погляд пропозиція не принесе прибутку. У першій половині дня вирогідні сутички з зовнішнім оточенням. Сьогодні, як ніколи раніше, вам потрібно проявити терпіння і витримку. Близнюки. Життєвий потенціал підвищується, зростають духовна енергія, інтуїція, здатність до творчості. Ймовірний конфлікт з партнером може вирішитись тільки в результаті взаєморозуміння або задушевної бесіди. Рак. Сприятливий день для торгових операцій і вигідних покупок. Добре заводити нові знайомства, ви можете показати себе у вигідному світлі і отримати задоволення від компліментів. Леви. Можливі неуважність і невпевненість у собі, що послужить причиною конфліктів з оточуючими. Небажано складати плани на майбутнє, принаймні остаточні рішення. У другій половині дня сприятливі контакти з протилежною статтю. Діва. Все, за що ви не взялись сьогодні, може бути реалізоване. Ваша половинка буде вами пишатися, адже так приємно усвідомлювати, що з тобою поруч живе талановита людина. Сьогодні цілком можливий прийом гостей. Терези. Сьогодні ви можете відчути підтримку і допомогу близьких, ймовірно, здійснення всього позитивно, що намічалося в попередні дні. Скорпіон. Відкладіть поїздки, подорожі і великі придбання. Крім того, вам доведеться постаратися зробити що-небудь і для досягнення гармонії у власному будинку. Стрілець. Можливо, у вас з'явиться бажання що-небудь змінити в житті, але не квапте події. Сьогодні несприятливий день для кардинальних змін, ймовірно, поновлення старих серцевих уподобань. Козиріг. Вам доведеться поєднати домашні клопоти із службовими проблемами, вирішення нових питань з реалізацією планів попередніх днів. Ваш успіх залежить від терплячого служіння тієї мети, в яку ви вірите. Постарайтесь розумно поставитись до коханої людини. Зайві емоції можуть принести розчарування. Водолій. Сприятливий день для початку нових справ, комерційних поїздок, підписання документів. Рішуче дійте в усьому, проте нікому не довіряйте ініціативу. У другій половині дня ваші марнославство і егоїзм будуть дратувати оточуючих і приведуть до конфліктів. Риби. Сприятливий період для розширення спілкування, вирогідні нові знайомства або поновлення старих зв'язків. Життєвий потенціал на високому рівні, що дозволить вам без зусиль впоратись з будь-якою справою. Це був астрологічний гороскоп. Залишайтесь з нами на все добре!